6 грудня на календарі. Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Час» традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Перспективи краю, розвиток Закарпаття, літературний конкурс, подарунки для молоді, бути жінкою, соціальна гра, пізнавальна екскурсія, до поліції піду. За минулу добу бойовики здійснили 15 обстрілів позицій українських військ у зоні ООС. Ситуація в районі проведення операції мала ознаки до загострення на Попаснянському напрямку, проте залишається цілком контрольованою об'єднаними силами. У 6 випадках противник застосував озброєння, заборонене Мінськими угодами. Про це повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Україна звернулася до підписантів Будапештського меморандуму з вимогою провести термінові консультації для забезпечення повного дотримання зобов'язань та негайного припинення агресії Російської Федерації проти України. Про це йдеться у заяві МЗС України. Як відомо, підписантами Будапештського меморандуму є Великобританія, США та Росія. Він був підписаний у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну і далі в продовження теми. Верховна Рада ухвалила закон про припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією номер 0206, внесений президентом України. За закон проголосували 277 народних депутатів. У законі вказується, що припинення дії договору зумовлено збройною агресією Росії проти України, що становить істотне порушення цього договору. Припинення дії договору звільняє Україну від будь-якого зобов'язання щодо його виконання і не впливає на права, зобов'язання чи правове становище України, що виникли в результаті виконання названого договору до припинення його дії, відповідно до статті 70 Віденської конвенції про право міжнародних договорів. Закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. У пояснювальній довідці сказано, що триваюча агресія Російської Федерації спричинила істотні порушення більшості статей договору, про що Україна систематично наголошує в дипломатичному листуванні з Росією. Також зазначається, що низка істотних порушень договору стала предметом справ у міжнародних судових інстанціях, розгляд яких триває. Україна вдвічі збільшила контроль на морі. Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроект про прилеглу зону України, який фактично збільшує територію контролю в Чорному морі. За відповідне рішення у четвер проголосували 244 депутати. Прийняття закону дозволить розширити контрольовану територію на морі на 12 морських миль, створить підстави для суттєвого скорочення контрабандного трафіку у Чорному морі, попередить випадки порушення державного кордону, позитивно вплине на безпекову ситуацію в регіоні та забезпечення економічного суверенітету України. Йдеться у пояснювальній записці. Закон визначає, що прилегла зона України становитиме 24 милі. Сергій Тарута, лідер партії «Основа», під час робочого візиту на Закарпаття поспілкувався з керівниками та трудовим колективом товариства «Фішер Україна». Під час зустрічі представники партії мали змогу побачити процес створення лижного спорядження відомого бренду. Детальніше у наступному сюжеті. Під час робочого візиту на Закарпатті лідер партії «Основа» Сергій Тарута побував на ознайомчій екскурсії на товаристві «Фішер Україна». Офіційний представник відомого бренду австрійського лижного спорядження «Фішер в Україні». Це сьогодні найбільше виробництво в світі. І це зроблено тут, на землі Закарпаття, в Україні. Це показує можливості нашої і інженерної думки, і можливості наших фахівців, людей, які сьогодні роблять більше мільйона пар лиж. Фабрика «Фішер» є однією з найбільших у Європі по виробництву спортивного спорядження. Під час екскурсії побачили увесь процес створення необхідного спорядження для зимових видів спорту. Під час екскурсії представники партії «Основа» мали змогу поспілкуватися із робітниками фабрики, які працюють над створенням лиж, хокейних ключок та іншого спортивного спорядження. 15 років. 15 років. А зараз вже на вашій продукції весь світ їздить. Сергій Тарута наголосив на професіоналізмі людей, які займаються виробництвом, та на тому, як вміло використовують можливості та ресурси Закарпаття для виготовлення готової продукції, яка продається по всьому світу. Це якраз найкращий приклад, коли ми заїжджали сюди і бачили деревину, як її треба використовувати вже не в якості сировини, а в якості готового продукту з високою добавленою вартістю. Це показує можливості України,
І це показує, що треба не сировину продавати, а готову якісну продукцію. І дуже приємно, що якість українського виробництва лише на сьогоднішній день є одною з найкращих в світі. Лідер партії «Основа» вважає, що основними чинниками успіху компанії є мета, стратегія, команда та репутація. Створює завжди людина. Людина, яка повірила, що це може бути, яка створила навколо себе команду, яка довела інвесторам, що давайте інвестуйте, тут є поблизу деревина, і ми покажемо, що ці інвестиції будуть корисні. І тому інвестори повірили, і за короткий час це стало найсучаснішим виробництвом. Сергій Тарута побажав компанії розвитку та процвітання та популяризації лижного спорту в Україні. Мені хотілося побажати, щоб все ж таки в Україні з'явилася культура лиж, культура того, що це дуже гарний і відпочинок, і тренування організму, і тому, щоб попит був не тільки в Європі, але попит був і в нашій Україні. І я дуже вдячний керівництву підприємства, вдячний власникам підприємства, які зробили найсучасніше виробництво і далі мають плани по розвитку. Нові амбулаторії, перинатальний центр, туберкульозна лікарня – це стратегічні проекти медичної галузі Закарпаття на наступні 3 роки. Про перспективи розвитку медичної галузі Закарпаття під час засідання Ради регіонального розвитку Закарпатської області розповів керівник краю Геннадій Москаль. В першу чергу він наголосив, що в області за останні 3 роки не закрито жодного медичного закладу. Навпаки, за цей період відкрили 8 пунктів базування екстреної медичної допомоги. З наступного року на Закарпатті почнеться будівництво 21 сучасної амбулаторії в сільській місцевості, які значно покращать якість надання первинної медичної допомоги. Кошти на будівництво амбулаторій, виділені з державного бюджету, вже знаходяться в області. Наразі розробляється проектно-кошторисна документація. Окремі проекти вже проходять експертизу. Будівництво деяких амбулаторій почнеться ще до кінця поточного року. Літературний конкурс «Молодіжний Едельвайс» вперше провели в Ужгороді у стінах обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Його учасниками стали школярі з 7 районів Закарпаття. Діти підготували буктрейлери, презентації та малюнки за творами Олександра Гавроша, а додому поїхали з новими книжками для своїх бібліотек. Спілкуватися про літературу до Ужгорода приїхали найактивніші читачі районних бібліотек. Усього команд було 7. Особисто приїхали 4 з них – із Воловця, Іршави, Великого Березного та селища Середнього Ужгородського району. Це підбирали учасники в нашій районній бібліотеки. Це їхні активні користувачі, актив бібліотеки. З ким вони працюють, отак, отакий підбір. Не було таких якихось критеріїв. Вони зробили в себе такий, скажімо, такий клич, чи таку анонс такий зробили. Ну і діти відгукнулися. Перший етап відбувся по різних районах нашої Закарпатської області. І сьогодні фінальний етап конкурсу, на якому дітки будуть представляти свою інтерпретацію прочитання твору Олександра Гавроша. Кожен район вибрав свої твори. Спеціально для конкурсу діти читали книги і готували за ними буктрейлери, презентації та малюнки. Наприклад, школярі із середнього вирішили презентувати популяризовану письменником місцеву легенду. Ми довго думали над різними легендами, але ми всі корінні жителі середнього, ми вирішили показати нашу звичаї і легенди. Про жорстокість 2 старших сестер і завість їх до наймолодшої, яка більш притягувала тих чоловіків, які приходили свататися до них. Для першого конкурсу обирали творчість саме Олександра Гавроша, оскільки він і місцевий, і плідний як письменник. Із понад 10 його книг більшість саме для підлітків. Автор вважає, що саме дитяча література має найбільше шансів вберегтися серед сучасних технологій. Значима ілюстрація. Ілюстрація кольорова, ілюстрація добре розмальована, добре зроблена, і тому дитячі книжки такі яскраві, такі барвисті, і
Ніколи електронний варіант вам цього не замінить. Велику, великоформатну, гарну книжку, яку можна тримати в руках, гортати, разом з батьками читати. Тому якраз дитяча книжка протримається найдовше. Переможців, як таких, на першому конкурсі «Молодіжний Едельвейс» не визначали. Кожна команда отримала подарунок. Набори сучасної дитячої та підліткової літератури, які придбав меценат партія «Наш край», школярі повезли до 7 районних бібліотек. Збої в роботі онлайн-сервісів «Укрзалізниці» вже кілька днів турбують українців. Повідомлення про те, що електронний сервіс купівлі квитків дав збій, почали з'являтися у соцмережах 4 грудня. Мовляв, гроші списуються, квитки не приходять. Місця у потягах, які люди забронювали, знову з'явилися в продажі. Натомість в «Укрзалізниці» пояснили, що у зв'язку із збільшенням у 6 разів навантаження на онлайн-систему продажу квитків Booking.ush.gov.ua стався збій у роботі сервісу. «Укрзалізниця» просить клієнтів із розумінням ставитись до ситуації, що склалася, зазначили в компанії, а згодом додали, що вони змушені були запровадити деякі обмеження, аби стабілізувати ситуацію. Смертельне ДТП сталося під Ужгородом. Тойота збила велосипедиста. Аварія сталася увечері 5 грудня. За попередньою інформацією, ДТП сталося на об'їзні, що веде до КПП «Ужгород». Водій Тойота Корола збив велосипедиста, який рухався трасою. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Усі деталі аварії з'ясовує поліція. Продукти в Україні маркуватимуть по-новому. Верховна Рада прийняла в другому читанні і в цілому законопроект про інформацію для споживачів харчових продуктів. За відповідне рішення проголосував 231 народний депутат. Законопроектом вводиться заборона на використання інформації, яка може ввести споживача в оману, особливо в частині властивостей і характеристик харчових продуктів і наслідків їх споживання. Крім цього, законопроект зобов'язує виробників робити написи на упаковках чи табельними. Також визначається, що обов'язкова інформація про харчові продукти не повинна ховатися або спотворюватися іншою текстовою або графічною інформацією. Як смачно та корисно нагодувати дитину, добре знають у шкільній їдальні Мукачівської ЗОШ номер 20. Що найбільше люблять діти та як страву зробити і поживною, і смачною, моїм колегам розповіла пані Марія, головний кухар їдальні. Тож про здорове харчування більше розкаже Каріна Риган. Вже не один рік Марія Іванівна керує їдальнею, що знаходиться на базі Мукачівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 20. Робочий день жінки розпочинається о 5 ранку. Каже, треба прийти на роботу якнайшвидше, щоб вже до уроків встигнути приготувати для учнів найкраще. Жінка завжди готує з любов'ю та намагається догодити кожному. Щоб смачно поїсти, сюди приходять і дітки, і дорослі. Учні початкових класів тут обідають за 12 гривень. Ви бачили, що в нас їдять не лише дітки маленькі, але бачили, що їсть і 5, і 6, і 8, і 10, і 11. Перше, друге, входить компот, хліб. Меню складають відповідно до вподобань учнів. Намагаються зробити страви не лише смачними, а й корисними. Кожного дня діти смакують чимось новеньким. Котлети рибні, риба, картошка, плов, гуляші різні, котлети м'ясні, пельмені із супчиком, борщом. А на п'ятницю рибні палочки з картошкою. Ну, кожен день по-різному. Ну, я так дивлюся, виходжу в зал і питаюся, що б ви їли. Діти чудово знають правила гігієни, тому обов'язково перед їжею мають руки. Ми строїмось, потім вчителька нам дає мило. Ми потім строїмо, йдемо у ванну, ми миємо руки і витираємо і йдемо їсти. І тоді сідають обідати. Дітлахи мають різні вподобання, тому не завжди з'їдають усе пропоноване в меню. Я люблю їсти кашу, один суп, ще люблю їсти лаведики. Я люблю супи, полипку, кашу манну. Я ще люблю їсти вареники. Я люблю гречку з сосисками. Я самобіса люблю їсти рис із м'ясом. Я не люблю особливо пюре із гороху. А я то взагалі обожаю з гороху. Жовтий. Проте іноді важко догодити дітям через те, що вдома їх не привчають до домашньої їжі, переконана пані Марія. Бажано б вдома батьки і дітей прилучали до харчування, до готової їжі вареної. Не пельмені, вареники і сосиски, але щоб їм варили. Ну а в школі про здорове та смачне харчування для підростаючого покоління подбають професіонали своєї справи.
До кінця року в Україні подорожчає хліб. Хлібобуличні вироби, а також деякі крупи в Україні до кінця року подорожчають ще на 1,5-2%. Про це повідомив виконавчий директор українського дискусійного клубу Олег Панзін. За словами експерта, відповідно подорожчують і крупи зернової групи, оскільки їх вартість залежить від росту цін на пшеницю і зернові, які спостерігаються на світових ринках. При цьому економіст додав, що також на ціну зерна в Україні вплинуло підвищення тарифів на газ та електроенергію, які потрібні для його зберігання. Далеко не всі українці можуть заощаджувати. Так, у листопаді 43% жителів України заявили, що взагалі не мають заощаджень. Відповідні дані отримані в ході соцопитування, проведеного компанією Research and Breeding Group. Ще 10% респондентів повідомили, що мають заощадження на строк від менше місяця до 2 місяців, 8% – на термін 3-4 місяці, 5% – на термін до 6 місяців. У порівнянні з лютим 2017 року число українців, які не мають заощаджень, зменшилося на 4%. Число тих, кому заощаджень вистачило б менше, ніж на 1 місяць, стало менше на 3%. Найбільше не мають заощаджень українців серед тих, кому за 60, а найменше серед 30-40-річних. Майже півсотні пакунків малюка отримав Тячівський район. Черговий транш одноразової натуральної допомоги надійшов до Тячівського управління соцзахисту населення. Нагадаємо, бебі-бокси в Україні почали видавати породілям, які народили після 1 вересня цього року. Вартість кожного пакунку – 5 тисяч гривень. Їх зможуть отримати усі, незалежно від матеріального статку. Так, з 1 вересня 2018-го 446 новонароджених Тячівського району вже скористалися подарунками. Решта бебі-боксів очікують на своїх власниць. Детальніше про допомогу породілям у сюжеті. Каміон з пакунками малюка прибув на Тячівщину. Черговий транш, а це 462 бебі-бокси, отримало Тячівське управління соцзахисту населення. Розподіл у такому, значить, розподіл по Тячівських районних лікарнях пологове відділення. 400 штук пакунків малюка. Дубовський районна лікарня номер 2, пологове відділення 26. Ущернянська міська лікарня 8. Нересницька дільнична лікарня пологове відділення 10 штук. І Нижньообшарська дільнична лікарня пологове відділення 10 штук. Усі породіллі Тячівщини, які народили після 1 вересня 2018 року, незалежно від матеріального статку, отримують пакунки малюка. Пологове відділення передавали заяви при виписці з роддома мам для отримання допомоги кількості новонароджених дітей і кількість виписаних мам. Заяви передавалися по пологових відділеннях Тячівського району. Якщо дитина народжена була за іншим місцем, ну, перебування матері на той час, коли відбулися пологи, мама особисто заносила заяву за місцем реєстрації, тобто до нашого управління. Підгузки, вологі серветки, іграшки, білизна, засоби догляду за немовлям та породіллям і багато корисного у кожному пакунку малюка. Вартість такого бейбі-бокса – 5 тисяч гривень. В першому транші у нас була потреба 48 пакунків малюка, що ми отримали, і зразу чергово по черговості віддали всім мамам. Потім було з другим траншем отримано управлінням 81 пакунок маляти. Також було по черговості віддано мамі. 5 листопада був наказ від департаменту, що нашим управлінням було отримано одну велику партію, 462 пакунки малюка. У нас на той час була потреба в управлінні Тячівському, 128 за Тячівським управлінням і 60 пакунків малюка за Дубівським відділом. Нагадаємо, програма надання одноразової натуральної допомоги при народженні дитини стартувала в Україні з 1 вересня 2018 року. За цей час загалом на Тячівщині 446 малюків отримали бейбі-бокси при народженні. Решта пакунків малюка у очікуванні своїх майбутніх власників. В Ужгороді презентували настільну соціальну гру «Бути жінкою». Вона навчає боротися із стереотипами, бути впевненою в собі. А ще вона дуже цікава, принаймні так розповіли нашим журналістам жінки, які вже взяли у ній участь. В Ужгороді жінки навчалися йти до своїх цілей в ігровій формі. Брали участь у соціальній грі під назвою «Бути жінкою».
Чи легко бути жінкою в сучасному світі, чи важко, як це бути жінкою в Україні, якраз ми намагаємося з'ясувати, якщо ці героїні у цій грі змогли це подолати. І значить, це надасть можливість рухатися надалі. Крім того, є багато позитивних ситуацій, які надають можливість знайти шляхи подолання саме цих стереотипів, які існують у суспільстві щодо жінок. Настільна гра «Бути жінкою» чимось схожа на монополію. У кожного своя героїня і кожна має суперсили та три цілі. Цілеспрямованої дочі до них героїні втрапляють як на позитивні емоції, так і на стереотипи, що забирають час, енергію та підтримку. Гра вчить бути впевненою собі, усвідомити ціль життя, скласти правильний план дій, побороти перешкоди. Самі ж учасниці, які спробували свої сили, розповідають, гра сподобалася. Насправді гра дуже цікава, дуже емоційно захоплююча, і я думаю, що варто впроваджувати її. Мусила повернути час і підтримку, але нічого. Здобули на жіночому форму обмін. Так що ми обмінялися, я їх назад повернула. Не всі, але дуже цікаво. Гру презентували у рамках всесвітньої кампанії «16 днів проти насильства». Вона розроблена благодійним фондом Stabilization Support Services та у продажі її немає. На сайті фонду громадські організації можуть її для себе замовити. Мукачівські школярі завітали в гості до поліції. Більше 30 учнів ЗОШ номер 16 завітали до Мукачівського відділку, щоб на власні очі побачити роботу правоохоронців. Дітей ознайомили з особливостями роботи поліцейських та провели виховну бесіду. До Мукачівського відділення поліції завітали учні 9 класу загальноосвітньої школи номер 16. У рамках ознайомчої екскурсії школярі мали можливість зсередини побачити роботу служби, до якої громадяни звертаються в складних ситуаціях. Відвідини розпочалися зі знайомства з черговою частиною – серцем поліції, як називають її самі працівники. Бо саме сюди поступають усі дзвінки, які набираються на номер 102. У черговій частині формується слідчо-оперативна група, яка виїжджає на виклики. Далі учні побували у залі засідань Мукачівського відділу поліції. В рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» була проведена бесіда про види примусу, булінг, куди і до кого звертатися по допомогу. Акцентували увагу на відповідальності неповнолітніх за кримінальні правопорушення, а також безпеку на дорозі. Найбільше враження на дітей справили спецзасоби та зброя, якою користуються поліцейські. Застосування вогнепальної зброї. Кайданки, вони також застосовуються для обмеження руху правопорушника. Коли, наприклад, натовп нападає, працівник поліції має право застосовувати кийок, ну, на українській мові кийок. Бажаючі мали можливість одягнути на себе бронежилети, шолом та відчути себе у ролі справжнього захисника. Як? Досить важкий. Крім цього, ти маєш в цьому ще мати зброю, спецзасоби. Так? Підлітки були в захваті і приємно вражені гостинністю правоохоронців. По завершенню захоплюючої екскурсії вони подякували за змістовну та дуже цікаву зустріч. Я ніколи би не подумав, що поліції є настільки цікаво. Цікаве те, що вони мають дуже багато грамот і кубків. Ми говорили про таку досить серйозну тему булінгу. Це проблеми, які стосуються не тільки нас, однолітків, підлітків, які зараз є дуже актуальними. Метою цього заходу також була і профорієнтаційна робота, адже учні 9 класів вже на порозі дорослого життя, коли треба визначатися з майбутньою професією. Дехто з хлопців серйоз зацікавився тим, щоб вступити до лав Нацполіції, а от дівчата поки що вагаються. Мені здається, що більше хлопцям ця професія підходить. Проведення таких екскурсій – надзвичайно позитивна і корисна практика. В першу чергу це є співпраця поліції з підростаючим поколінням. Такі заходи розвивають почуття особистої відповідальності, формують рівень довіри дітей до працівників поліції, кажуть правоохоронці.
Поки в низинних районах Закарпаття снігу в грудні ще не бачили, справжня зима настала на високогір'ї. У Карпатах висота снігового покриву вже сягнула 30 сантиметрів, а температура повітря опустилася до 13 градусів з позначкою мінус. Такі дані сніголовинних станцій. Так, на сніголовинній станції Плай температура повітря мінус 10, незначна хмарність, а от на сніголовинному посту Драгобрат температура мінус 13,5, а висота снігового покриву сягнула аж 30 сантиметрів. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Презентація книги – очікуване видання. Акція «Милосердя» – допомогти ближньому. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.